Вітаю глядачів 9 каналу. З вами Юлія Бублик та мій прогноз погоди на п'ятницю, 6 грудня. Останній день робочого тижня порадує мешканців Дніпра сонечком та більш-менш ясним небокраєм. Хмари втечуть кудись принаймні на добу, але туман все одно вкриватиме вулиці до світанку і після сутінок. Вітер дмухатиме з південного заходу з потужністю 9 метрів на секунду. Напевно, він принесе до міста тепле повітря, адже вночі на термометрах мінус 2, у день стовпчики зростуть до плюс 4 за Цельсієм. Атмосферний тиск у Дніпрі залишиться комфортним, а вологість повітря – високою. А для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точна формула вашого здоров'я. Туман за темної пори доби, сонечко за світлої. Така перспектива у п'ятницю чекає на всі куточки Дніпропетровщини. В Марганці та Нікополі температури коливатимуться від 1 морозу до 6 тепла. Південно-західний вітер тут розженеться до 8 метрів на секунду, а тиск атмосфери набуде за високих значень. Комфортний тиск і 9-метрові пориви з півдня очікуються на заході області. Термометри Кривого Рогу зафіксують мінус 2 градуси вночі, плюс 5 у день. Ті води матимуть мінус 3, плюс 3 за Цельсієм. На півночі Дніпропетровщини діапазони такі. Від 2 морозу до 2 тепла буде у Кам'янському, 0,4 із плюсом у Новомосковську і від 0 до 5 градусів прогріється повітря Павлограду. Південно-західний вітер у цих містах сягатиме 8-10 метрів на секунду, а тиск атмосфери залишиться високим. Вологість повітря тим часом буде підвищеною по всій області. І це вся погодна інформація на п'ятницю, 6 грудня. Натхненного та бадьорого вам дня. Побачимось уже за добу на 9 каналі. Бувайте!